щедрий вечір на столі зазвичай коронне місце посідає куття. А ще вареники, м'ясні страви, млинці та пироги, аби щедрим був увесь рік. Господиня пекла пироги і клала їх на стіл ціла гора. І хазяїн заходив і питав: «Діти, а чи бачите ви мене за горою?» «Ні, я вас не бачу, батько. То щоб ви кожен рік мене не бачили за пирогами. Тобто, щоб був достаток, щоб було багатство, щоб худоба не хворіла, щоб урожай був». Охоче зустрічали цього вечора і щедрівників, які готували справжні театральні дійства з побажаннями добра та веселими жартівливими сценками, тобто водили миланку. На відміну від різдвяного вертепу, сюжет і персонажі тут не біблійні. «Ми колядники з Україненьки, куди йшли, туди прийшли, а що бажаємо, про те розкажемо. Благословіть господарю заколядувати, цей дім розвеселяти». «Коза, медвідь, маланка, отакі вистави. Ну, ми знаємо, що коза в українців – це тварина, яка символізує добробут, багатство. І оце дійство, така творчість, креативність, тобто хто що вмів співати, хто що вмів примовляти, хто що вмів казати». Нині ж гуляння традиційної народної миланки збереглося на Буковині та Тернопільщині. На Хмельниччині ж, котра на кордоні Заходу та центру України, такі звичаї поодинокі. Більше можна у нас почути щедрівки – величальні обрядові пісні з неодмінним приспівом «Щедрий вечір, добрий вечір». Вони співалися все-таки господині, господарю, віншування. Були й вірші такі речитативні, де завжди обов'язково, чому я кажу і про духовність, виховувалась повага. Тому що коли приходив будь-яка ватага чи гурт колядників чи щедрувальників, вони завжди питали господаря, чи дозволите щедрувати, чи дозволите колядувати. Але й тут є своє але. Щедрівки, які щороку лунають у наших домівках з уст дітлахів, часто вже не дивують якоюсь майстерністю виконання чи навіть щирістю. Нині є чимало творчих колективів, котрі збирають і виконують цілі низки обрядових пісень. Однак і тут важливо, щоб така робота мала не показовий характер, а духовний. «Дуже важливо привчати дітей дошкільного віку до наших українських традицій для збереження нашої культури. Дасть Бог, і в нас будуть оці свята потребою людей, потребою висловити свої побажання, але в такій формі традиційній, українській. Якщо вже молодь захоче самостійно це робити, якщо їх будуть підтримувати в такому плані інтелектуальному, як ви кажете, не за 5 гривень заспівати, закалядувати, щоб це була потреба. От це мрія, звичайно». Ярослава Антошевська, Тетяна Присікар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.